У тропічних лісах іноді відбувається дивне явище. З настанням темряви дерева раптом починають оживати. Гілки рухаються, листя здригається, і через кілька секунд небо наповнюється сотнями темних силуетів. Ще мить, і над лісом підіймається ціла хмара крил. Кожна з цих істот має розмах крил, який може перевищувати зріст маленької дитини. У польоті вони виглядають як великі птахи, але варто придивитися, і стає зрозуміло, що це зовсім інші створіння. У них морда лисиці, крила кажана і здатність за одну ніч облетіти територію розміром з ціле місто. Це крилани, або як їх ще називають літаючі лисиці, одні з найбільш загадкових мешканців нічного неба. Вони створюють колонії, які видно навіть із супутників, запам'ятовують величезні карти лісів і можуть буквально вирощувати нові джунглі. Пропоную підписатися та поставити вподобайку. Вам не складно, а для мене це величезна допомога у розвитку каналу. Ну що, поїхали дізнаватися цікавеньке? Істоти з розмахом крил, як у хижого птаха. Якщо більшість людей уявляє кажана, вони думають про маленьку істоту розміром з долоню. Але крилани повністю руйнують цю картину. Найбільші представники цих тварин мають розмах крил майже 1,5 метра. Коли такий звір розправляє крила, він виглядає майже як великий орел. При цьому тіло крилана залишається відносно легким, що дозволяє йому довго планирувати у повітрі. У польоті вони рухаються повільніше за більшість кажанів, але виглядають значно величніше. Саме через це люди, які вперше бачать їх у природі, часто думають, що над ними літає дивний птах. Особливо вражає момент зльоту, коли колонія прокидається, сотні або навіть тисячі тварин одночасно підіймаються в повітря. І небо буквально темніє від їхніх крил. У деяких регіонах місцеві жителі кажуть, що вигляд такого польоту нагадує рихливу чорну хмару. І це лише початок їхніх дивних особливостей. Кажани, які виглядають як лисиці. Коли людина вперше бачить крилана зблизька, виникає відчуття дивного змішання знайомих образів. Перед очима ніби кажан, але риси морди більше нагадують лисицю. Довга витягнута мордочка, великі темні очі та виразні вуха створюють вигляд тварини, яка більше схожа на невеликого хижака з лісу, ніж на нічного летючого савця. Саме через цю особливість їх і називали літаючими лисицями. У деяких видів хутро навколо шиї утворює густий комір, який робить їх ще більш схожими на лісових звірів. Коли крилан сидить на гілці, складені крила обгортають тіло, і здалеку він може виглядати як дивна пухнаста істота, що причаїлася серед листя. Великі очі дозволяють їм добре бачити, навіть у дуже слабкому світлі, тому вони легко знаходять дерева з плодами серед густого тропічного лісу. Їхній погляд часто здається уважним і навіть трохи розумним, що створює дивне відчуття контакту, коли людина дивиться на цю тварину. Деякі дослідники відзначають, що вираз морди крилана здатен змінюватися залежно від настрою, і в колоніях можна спостерігати справжню міміку. Інколи вони відкривають рот і видають звуки, що нагадують тихе бурмотіння або сварку. У такі моменти колонія перетворюється на живу галасливу спільноту, де кожна тварина постійно реагує на сусідів. Саме через цей незвичайний вигляд багато людей відчувають до криланів не страх, а щиру цікавість. Колонії, які нагадують живі міста. У місцях, де крилани почуваються безпечно, вони збираються у величезні колонії. Деякі дерева буквально вкриті сотнями і тисячами тварин, що звисають з гілок. Якщо підійти ближче, стає зрозуміло, що це не просто група кажанів, а ціла складна спільнота. Кожна гілка зайнята кількома особинами, які постійно рухаються, чистять крила або змінюють місце. Повітря наповнене звуками писку, бурчання та коротких криків. У колонії постійно відбувається щось нове. Хтось прилітає після нічної подорожі, хтось свариться за зручну гілку, а хтось уважно доглядає за малюком. Іноді одна тварина раптово розкриває крила і перелазить на іншу гілку, змушуючи сусідів трохи посунутися. Величезні колонії можуть займати десятки дерев і виглядати як темна маса, що повільно ворушиться на вітрі.
Запах від такого скупчення тварин іноді відчувається за сотні метрів. Деякі колонії існують на одному місці десятиліттями, і місцеві жителі знають ці дерева так само добре, як інші знають старі будівлі у своїх містах. Коли крилани раптово злітають усі разом, гілки різко звільнюються від ваги і починають хитатися. У цей момент над лісом підіймається величезна хмара крил. Видовище настільки масштабне, що люди часто зупиняються просто, щоб подивитися на цей нічний зліт. Дослідження криланів у природі часто тривають роками. Вчені ночами сидять у джунглях, спостерігають за колоніями, відстежують їхні польоти і намагаються зрозуміти, як працює цей дивовижний світ нічних гігантів. Створення таких відео теж трохи схоже на маленьке дослідження. Потрібно знайти цікаві факти, перевірити їх, зібрати історію, яка справді здивує. І дуже приємно, що деякі глядачі допомагають цьому каналу розвиватися. Мене насправді продовжують шокувати донатами, і мені навіть трошки незручно. На цьому тижні анонімний котусик став топовим донатором, і чесно, я була в шоці. Також топові донатори тижня – Оксана Попова та Андрій Діденко. І дуже вдячна ще кожному, хто підтримує канал через Монобанку, а це Ігор Островський, Наталія Максимків, Світлана Коротун, Орест Муха, Катерина Наришкова та Владислав Сочинський. Щиро вдячна всім-всім. Завдяки таким донатам з'являється більше часу на пошук нових неймовірних історій про тварин, які можуть перевернути наше уявлення про природу. Дякую вам за цю підтримку. Але у першу чергу донат ЗСУ та допомога безпритульним тваринкам. А тепер повертаємося до цих неймовірних істот. Садівники тропічних лісів. Крилани виконують роль, без якої багато тропічних лісів виглядали б зовсім інакше. Вони харчуються плодами, нектаром і соковитою м'якоттю фруктів, які знаходять під час нічних подорожей. Поки тварина їсть плід, частина насіння падає на землю або переноситься разом із нею на іншу ділянку лісу. Через кілька годин польоту насіння може опинитися за десятки кілометрів від того дерева, де воно виросло. Таким способом крилани розсіюють величезну кількість рослин. Деякі види дерев майже повністю залежать від них у поширенні насіння. Молоді паростки починають з'являтися там, де крилани відпочивали або годувалися. Через роки на цих місцях виростають нові дерева, і ліс поступово змінює свою структуру. Дослідники помічали, що на островах, де криланів стало менше, відновлення лісу різко сповільнилось. Величезні території залишаються без нових дерев, навіть коли умови для росту здаються ідеальними. Завдяки своїм нічним польотам крилани з'єднують між собою різні частини екосистеми. Вони переносять життя з одного куточка джунглів в інший. Саме тому їх часто називають невидимими садівниками тропічного світу. Кажани, які розрізняють кольори. Зір криланів має особливості, які довгий час дивували вчених. Великі очі допомагають їм орієнтуватися в умовах слабкого освітлення і знаходити плоди навіть у густій темряві. У їхніх очах є клітини, що реагують на різні довжини світлових хвиль. Завдяки цьому деякі види здатні розрізняти кольори. Для нічної тварини така можливість відкриває додаткові переваги під час пошуку їжі. Стиглі плоди часто мають яскраві відтінки, які виділяються на фоні листя. Навіть у сутінках крилан може помітити ці кольорові сигнали і швидко визначити, де саме варто приземлитися. Дослідження показують, що вони також добре розрізняють контрастні форми. Це допомагає їм знаходити дерева з великими плодами серед складної структури джунглів. Коли крилан летить крізь ліс, його очі постійно аналізують світлові плями між гілками. Так він будує своєрідну картинку навколишнього простору. Така здатність робить їх одними з найефективніших нічних шукачів фруктів. Ніжні обійми крил. Соціальні зв'язки між криланами можуть бути дуже теплими і складними. Матері носять своїх дитинчат із собою протягом перших тижнів життя. Малюк чіпляється за шерсть матері і ховається під її крилом під час польоту або відпочинку. Коли колонія спокійно висить на деревах, можна побачити, як мати згортає дитинча у свої крила, створюючи для нього справжню живу ковдру. Таке укриття захищає малюка від вітру і сонця. Дорослі особини також часто торкаються один одного крилами або мордами. Вони можуть довго чистити шерсть сусіда, акуратно перебираючи її зубами. Така поведінка зміцнює зв'язки між членами колонії.
Іноді кілька криланів сидять дуже близько один до одного, утворюючи маленьку групу. Здалеку це виглядає як дивний клубок крил і хутра. Спостерігати за такими моментами особливо цікаво, бо вони показують іншу сторону життя цих тварин. У колонії панує не тільки шум і конкуренція, а й справжня турбота. Літаючі дегустатори фруктів. Нюх криланів настільки чудовий, що вони можуть відчути аромат стиглого плоду на великій відстані. Повітря тропічного лісу наповнене запахами, і серед цієї суміші вони вловлюють найсолодші нотки. Коли вітер приносить аромат манго або інжиру, крилан змінює напрямок польоту і починає шукати джерело запаху. Під час посадки на дерево він уважно обирає найстигліші плоди. Тварина може трохи надкусити кілька фруктів, поки не знайде той, що має найкращий смак. М'якоть фруктів вони часто пережовують і висмоктують сік, а залишки випльовують. Під деревами, де годується колонія, іноді накопичуються цілі купи таких фруктових залишків. Це привертає інших тварин, які доїдають те, що залишили крилани. Таким чином, навіть процес харчування цих кажанів впливає на життя багатьох інших мешканців лісу. Кожна ніч для них перетворюється на пошук найароматніших плодів у джунглях. Довгожителі серед кажанів. Багато невеликих савців живуть лише кілька років, але крилани демонструють зовсім інший темп життя. У природі деякі з них можуть прожити більше 20 років. За цей час тварина здійснює тисячі нічних подорожей і відвідує незліченну кількість фруктових дерев. Довге життя дозволяє їм добре запам'ятовувати територію і передавати поведінкові звички молодим особинам. Досвідчені крилани часто першими знаходять нові джерела їжі. Молоді тварини поступово вчаться орієнтуватися в просторі, спостерігаючи за дорослими. У великих колоніях можна зустріти кілька поколінь цих тварин. Старші особини рухаються повільніше, але все ще продовжують літати і шукати їжу. Їхні крила з роками трохи зношуються, але вони залишаються здатними долати великі відстані. Така тривалість життя допомагає колоніям залишатися стабільними протягом багатьох років. Кажани, які можуть пити воду прямо у польоті. Коли ніч у тропічному лісі стає спекотною, крилани іноді летять до водойм. Зазвичай це тихі річки, озера або широкі лісові струмки, де вода утворює темне дзеркало серед дерев. Але замість того, щоб приземлятися біля берега, ці тварини роблять щось значно цікавіше. Крилан знижується майже до самої поверхні води і пролітає над нею на великій швидкості. У момент, коли його морда торкається води, він швидко захоплює ковток і продовжує політ, навіть не зупиняючись. Збоку це виглядає так, ніби велика тінь лише ковзає над водою і на секунду залишає маленьке коло на поверхні. Іноді кілька криланів роблять це один за одним, і тоді річка на мить починає рябіти від десятків коротких торкань. Такий маневр вимагає дуже точної координації, адже крила повинні залишатися сухими, інакше політ стане значно важчим. Тому крилани підходять до води дуже плавно і контролюють висоту буквально сантиметр за сантиметром. Спостерігати за цим особливо цікаво у місячну ніч, коли силуети тварин відбиваються у воді. У такі моменти здається, що над річкою літають одразу два світи – справжній і його віддзеркалення. Для дослідників ці сцени стали доказом того, наскільки майстерно крилани володіють польотом. Навіть після довгих нічних подорожей вони здатні виконувати такі точні маневри, ніби це найпростіша річ у світі. Крилани виглядають як істоти з фантастичного світу. Величезні крила, мордочка лисиці, нічні подорожі через цілі острови та здатність відновлювати ліси. Чим більше ми дізнаємося про них, тим більше розуміємо, що ці тварини виконують роль, без якої тропічна природа могла б виглядати зовсім інакше. Вам подобаються такі цікавинки про тварин? Підписуйтесь на канал. Мені це дуже допомагає у розвитку, і відео будуть виходити так само часто, як і зараз. І тепер дуже цікаво почути вашу думку. Як ви вважаєте, чи могли б крилани стати одним із найважливіших тварин для відновлення зруйнованих лісів на планеті? Якщо їх почати розселяти? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе та природу, слава Україні та її героям!